А Вони мені чому? більше наробили горя. Зараз ми його встановлюємо. Чи вони мені зробили? У мене хата була чудова. Вони думають, що їм будуть кошти безкінечно давати. Давайте ж якось, ну, для людей працювати, а не давати можливість збагачуватись отак на нещасті людей. Ми навіть не розчитували на це, що нам, так, чесно кажучи, попре. П'ятнадцять місяців тому Київщина в один момент поринула в мороки хаос. Протягом місяця росіяни вбивали, катували, знищували і руйнували. Назви населених пунктів, які до цього чули навіть далеко не всі українці, одна за одною з'являлися на перших сторінках світових медіа. Ірпінь, Буча, Гостомель, Мощун, Бородянка. Чотирнадцять місяців тому українські військові вибили звідси росіян, перекресливши плани Кремля на захоплення Києва і подарувавши області другий шанс. За все дякую і вклін вам, великий хлопці! Тринадцять місяців тому військові авто тут почали зустрічатися все рідше. Зате чи не щодня сюди тепер приїжджали кортежі іноземних делегацій, представники яких на тлі апокаліптичних пейзажів говорили про оптимізм і плани відбудови. Здавалося, що найгірше вже позаду. Скорбота за вбитими почала жити тут паралельно з необхідністю брати себе в руки і відновлювати знищене. Ще 12 місяців тому Київщина мала всі шанси стати символом української відбудови, ідеальною картинкою чи пілотним проєктом. Натомість, як тільки військових поміняли на посадовців в фу-краватках, область знову занурилась у морок. Тепер вже корупційний. Сотні мільйонів гривень, виділених на відбудову, почали роздавати фейковим ФОПам і компаніям. В основному без тендерів, без конкурсів, без жодного контролю, підписуючи ретельно сховані від сторонніх очей договори. Сотні мільйонів гривень потекли по довгих ланцюжках рахунків підставних компаній. А ті ж, хто в той момент всіма цими процесами керував, ні, не знаходяться під слідством. Хтось просто залишався на своєму місці. Когось забрали в новостворене профільне агентство. А чиясь кар'єра моментально злетіла аж до офісу президента. Я Наталія Лазарович. Я Олексій Ярильченко, і ви дивитесь Бігус.Інфо. І сьогодні ми знову розповідаємо про жахіття відбудови. Це вже третя, мабуть, не остання, але явно найогидніша частина нашого великого дослідження процесів, у яких не десятки, а сотні мільйонів гривень віддавали вигаданим компаніям і ФОПам. Фірмам з великими і дуже великими проблемами із законом. Структурам, близьким до влади. Влади місцевої і рівня обладміністрації. Та що там? Рівня Офісу Президента. Ми сподіваємось, що цей сюжет подивиться якомога більше людей і правоохоронців. Тож, тисніть підписатись і поїхали! Це мав би бути фінальний блок, але ми вирішили поставити його на самий початок. Тому що він просто чудово ілюструє весь той хаос, який відбувається під час відбудови Київщини. Він нам задасть темп. Буча. Вулиця Вокзальна. В певний проміжок часу – найвідоміша точка нашої планети. Дивлячись на це фото зараз, складно впізнати те саме місце. Замість паленої техніки окупантів – новий асфальт. Замість гарищ – нові будиночки, ніби з фільмів про безтурботне американське передмістя. Зразкова показова вулиця. Ну чи Потьомкінське село? Це вже самі вирішите після перегляду. Завершити роботи по відбудові вулиці намагалися до річниці звільнення Бучі і під приїзд президента Володимира Зеленського. Працювати тут почали вже під перші морози. Часу явно не вистачало, тож і робили все на швидкоруч. Вони робили чисто на швидку руку гарну картинку до приїзду Зеленського. От і все. Тому що коли... Я тільки приїхав. Да, як приїхав Зеленський, одразу тут же всі пропали. Доски були повністю мокрі, сирі, вже на них був грибок із-за сирості. Тобто воно так не робиться. Вони спочатку доски висихають до определеної сухості, а потім вони улажуються. А тут все було на швидку руку.
Вони мені більше наробили горя. Зараз ми його встановлюємо. Чи вони мені зробили? У мене хата була чудова. У мене криша була нормальна, у мене все було хорошо. Воно може і гарно, може дійсно там гарно всі дома однакові. Хоча ми не знаємо, як поведе себе ця штукатурка, і тим більше. Поставили ж нам сирі, як вони називаються, балки на чердак. Сирі вже у людей покрутило, вже саморези вилазять. Розумієте? Балки сирі. Це була середина зими. Про що ще можна говорити? Я недовольна. І ні, звісно ж, мешканці вокзальної вдячні за допомогу. Бо на неї, в принципі, не дуже сподівались. Люди, ну, не платили за це все. Я думаю, за це вже одне варто просто позитивну оцінку ставити в цілому. От. Якщо б люди тратили гроші, ну тоді, да. Дещо сумнівна теза, враховуючи, що роботи виконувались за кошти платників податків. Тож люди платили, але зараз не про це. Мешканці розповідають про купу проблем. Наприклад, нарікають, що бригади не були професійними будівельниками, а складали з робітників, яких набрали на халтурку. Ну, наймали багато людей, тому деякі з них були некваліфіковані або брались за роботою, і вони ніколи не робили, тому така у них була і якість. Я знаю, що сусід мій тут, він просто зупинив роботи фасадні у себе. Так, стоп. Це звучить максимально дивно. Гучний медійний проєкт, який фінансували міжнародні донори, відкривав президент, аж ніяк не може асоціюватися з якоюсь халтуркою. Такий проєкт до свого портфоліо з радістю додали би будь-які будівельні компанії, в тому числі міжнародні. Але вони їх не отримали. Його передали компаніям, точніше не так, одній конкретній родині. Ми навіть не розчитували на це, що нам, так чесно кажучи, попре. Це Сергій Цибульський, підприємець селища Дубровиця, що на Рівненщині. Він займався проєктом вулиці Вокзальна разом з сином Дмитром Цибульським і братом, який володіє компанією «Грілана». За документами, це тріо офіційно зібрало понад 200 мільйонів гривень на роботи в Бучі, без тендерів і конкурсів, без попереднього досвіду настільки складних робіт. Родина підприємців раніше займалася не надто масштабними роботами в рідній Дубровиці і навколо неї, отримавши за майже 6 років замовлень на трохи більше 30 мільйонів гривень, 30 мільйонів за 6 років і більше 200 за кілька кварталів. І все це без гадок в релізах та на зустрічах з меценатами. Так-так, Дубровицьку родину чомусь ніде не згадують. Постійно згадують американський фонд Баффета, який роботи проспонсорував, благодійну організацію «Надія для Бучі», яка з фондом домовлялась, і ще якусь приватну компанію, яка вокзальною ніби і опікувалась, яка справді якусь частину робіт і виконувала. Але от сотні мільйонів і основна частина робіт дісталася родині з Дубровиці. Як? Цибульський-старший озвучив найбільш, тяжкувате слово правильно підібрати, божевільне? Так, найбільш божевільне пояснення. Чоловік каже, що вони з сином вирішили привезти в Бучу хліб. Привезли, познайомились з чиновниками, чи запросили їх будувати. Тендери, конкурси, забудьте, хліб усьому голова. Контрактів і домовленостей у родини з Дубровиці стало стільки, що сам Цибульський не може назвати точну кількість об'єктів, які їм віддали. Приблизно 300, і стосувались вони вже далеко не тільки вулиці Вокзальної, але й багатьох інших точок в Бучі. По частині замовлень Цибульським якісь документи можна знайти на профільному тендерному порталі «Прозора». По іншій немає взагалі нічого, жодного папірця. Але як міськрада за все це платила? Саме час для ще одного божевільного пояснення. Готові? Вони просто усно домовлялися. Договори підписані. Плюс є така стаття в Кримінальному кодексі, яка дозволяє нам заключати усні договори. Ці усні договори супроводжувались ще й системою відкритий чек. Про вартість робіт, за які треба заплатити у міськраді, дізнавалися постфактум. Дивіться, я поясню чого. Ти приходиш на згарище, ти не можеш зрозуміти, що тут треба зробити. Тобі просять, люди стоять на колінах, поможіть, будь ласка, бо скоро зима. Ти не можеш заключити договір, бо ти не знаєш, скільки воно коштує. А це називається відновлення. Ні, це називається схематоз. Але і тут під'їхало пояснення. Я будівельник, але я не юрист.
Тобто, якщо у вас є питання, чому не підписувалися договори, договір – це пріоритет замовника. Це була пропозиція міської ради по такому працювати? Ми працюємо на міську раду, да, нам, з нами розрахунки веде міська рада. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, там є юрвідділ, є багато юристів, звертайтеся до них, вони вам нададуть пояснення, чого. І це одне з найбільших міст Київщини, до якого прикута вся міжнародна увага. І тут міська рада знаходить якихось підприємців без якогось особливого досвіду, дає їм сотні мільйонів гривень, домовляючись усно, і навіть не знає, скільки фінально за це доведеться заплатити. Це ненормально! І ось ця ненормальність – яскрава ілюстрація того хаосу, який відбувався у всіх інших містах і селах області. Ритм задали – поїхали далі. Дамам, вам привіт. Привіт. Максиме, мені там тітка Галя документи на електронну пошту прислала, але я не можу зайти. Чи то вона заблокована, мам, чи то я... Мам, будь ласочка, я тобі вже казав, я на роботі, я зайнятий, давай все потім, просто зараз нічого не чіпай. Все, цьом, па. Ух, як я тебе розумію. Розумію, знаю, як допомогти. От прямо зараз порадь мамі звертатися на гарячу лінію надійно. Я своїй як порадила, то вона тепер в мене майже хакер. Інколи навіть мені поради дає. Що воно взагалі таке? Це дорого? Жартуєш? Це безкоштовно. Дивись, зараз усе поясню. Надійно – це гаряча лінія з цифрової безпеки, швидка експертна допомога. На їхньому сайті можна звернутися до одного з операторів. Це експерти з цифрових технологій. Тому порада буде дієва і конкретно під твій випадок. Усе, що треба, це просто написати в чаті в одному з месенджерів. Угу, навіть дзвонити нікуди не потрібно. Все можна вирішити в онлайні. Поставити запитання можна за допомогою зворотної форми на сайті або через зручний для вас месенджер – Telegram, WhatsApp чи Signal. Для цього потрібно просто натиснути на відповідну іконку. І не соромтесь запитувати. Тут допоможуть з усіма, навіть найнепередбачуванішими запитаннями. Чи буде інтернет у випадку вибуху ЗАЕС? А чи можуть вкрасти мої дані, коли я підключаюсь до відкритого Wi-Fi? Як розібратися в новій Google Analytics? Як заблокувати номер шахраїв і дзвонять ночами? На лінії у будні з 8 ранку до 10 вечора працюють 6 операторів. Тож, кілька хвилин і мама спокійна. Вогонь, давай посилання. Зараз. А ви шукаєте посилання в описі до цього відео. Слухай, є в мене одна сторіночка старезна в соцмережі, яку я дуже хотів би видалити, але я ні пошти, ні телефону не пам'ятаю. Тут можуть допомогти? Допоможуть. А ще й розкажуть про нову соцмережу Threads, якщо захочеш. Last Boot Capital. Так, неймінг, схоже, не найсильніша сторона обласних забудовників. Менше з тим, ця контора до повномасштабного вторгнення активно, дуже активно вигравала підряди на дорожні роботи. Потім різко переключилася на будівництво. А з літа 22-го зайнялася великою відбудовою. Зайнялася успішно, аж на 40 мільйонів гривень. Ну, з ними ж обласні чиновники вже працювали раніше. То вони ж, мабуть, якісь перевірені, можете подумати ви. Ні. За цією компанією корупційна безодня і купа кримінальних проваджень. У провадженнях йдеться про те, що Last Boot Capital – частинка великого тендерного монстра, який складається одразу з кількох фірм, створених пов'язаними між собою людьми для імітації конкуренції. Коли одна з них вигравала тендер, гроші розходилися по рахунках решти. А роботи? Роботи, схоже, виконував хтось інший. Бо, цитую, у вказаних суб'єктів підприємницької діяльності відсутнє рухоме та нерухоме майно та трудові ресурси – фахівці, робітники тощо. Сюди ж, мабуть, варто і додати прописку Last Boot Capital. Це одна з найвідоміших адрес масової реєстрації в Києві, звідки нібито працюють одразу сотні таких же контор. Нібито, бо їх там насправді немає. Що це? Звучить як типова, дуже типова прокладка, яка збирає бюджетні мільйони. Частину залишає собі, частину віддає рідним компаніям, а на решту наймає реальних підрядників, які цими роботами і займаються. Про що ще можна дізнатися з проваджень? Про підробку документів і про ухилення від сплати податків. Але це вже прямо якась буденність для підрядників, яким чиновники роздали мільйони на відбудову. А ще про завищення цін і про те, що на об'єктах, де працювала контора, роботи виконані не повністю.
Кому варто адресувати питання? Ймовірно, власнику і директору компанії Фрунзу Мкртичану, села Веприк, що на Київщині. Але піди того Мкртичана ще знайди в тому Веприку. За адресою, вказаною в реєстраційних документах компанії, нам його знайти не вдалося. Тут записано от Мкртичан Фрунз. Ну це ж не наше. Угу. Не проживає і угу. Я ніколи тут не бачила. Довелося дзвонити, але почувши питання про відбудову, підприємець просто кинув слухавку. Коротке просто питання. А потім зателефонував сам та почав багато говорити. А на що вам наша компанія? Зачем вам наша компанія? Питання, якщо у вас є якісь питання, офіційно звертайтеся з письмом, ми на вам ще письма відповідь дадимо. І зайдіть на сайт, там стільки вже ви грязі налили на нас. Что вы сами охуете от ваших всего написанного. И я не знаю, кто ты такой и что ты хочешь. И больше не звони на этот номер, понял? У результаті ми місце перебування Фрунза таки знайшли. Справи у підприємця, судячи з усього, йдуть добре. Бо ось він, новий маєток, який якраз добудовується. Під ним – свіжий Volkswagen Touareg, оформлений на одну з компаній все тієї ж великої тендерної мережі. Нагадаю, що загалом компанія отримала замовлень на приблизно 40 мільйонів гривень. Схоже, що за призначенням було використано далеко не все. Кому ще грошей? Компанії зі складною назвою «Укрбудпроект Реконструкція». У неї складна не лише назва, але й доля. Бо належить вона сину Олега Кізіменка, чиновника-сепаратиста, який після окупації Криму залишився тут на посаді заступника мера Севастополя. А син Давід не залишився, і тепер його компанія отримує величезні підряди на відбудову Київської області. «Укрбудпроект реконструкції» Кізіменка замовили за 240 мільйонів гривень реконструкцію Бородянського центру соціально-психологічної реабілітації, який росіяни знищили пострілом з танка. Після відновлення тут планують реабілітувати ветеранів. Перші 200 мільйонів гривень на центр виділив Кабмін, а президент пообіцяв скерувати на реконструкцію 100 тисяч доларів, які отримав як премію за медаль свободи від американців. Історію з батьком-сепаратистом чиновники могли б пояснити трохи банальною, але цілком справедливою тезою, що син за батька не відповідає. Але от пояснити, чому гроші віддали фірмі, яка на момент замовлення у Київській області вже фігурувала півроку в матеріалах кримінального провадження про розкрадання на відбудові, набагато тяжче. Так, «Укрбудпроект» реконструкцією ще в 2022-му зацікавилися правоохоронці, але не з Київської, а Сумської області, де фірма теж займалася аналогічними роботами. Вони почали розслідувати розкрадання коштів на підрядах і виявили, що в компанії також немає реальних ресурсів для проведення відновлювальних робіт, а місцевий чиновник, який по суті і привів їх на підряди, раніше працював на родину Кізіменка. Завіса. А ні, ще не завіса. У нас ще є кілька трешових історій. Булівельна компанія «Відбудова». Так, дідько, булівельна. Тут настільки не заморочували щодо назви, що навіть не виправили помилку в цій назві. Компанію створювали на швидкоруч, на колінці і спеціально під роздачу великих грошей. Юристи, які реєстрували компанію в травні минулого року, не приховують, створювали її спеціально під продаж. І покупця знайшли, увага, на OLX. Тобто ви надаєте послуги от, реєстрації таких компаній для того, щоб... Ну, не то, що там компанії реєстрації, тобто під когось, ну... Якщо є можливість заробити, то це, ну, не секрет, да, тобто, ну. Тобто вона була на OLX виставлена на продаж, да, тобто тут якби, ну, секрету ніякого немає. І одразу ж після продажу цій булівельній конторі віддали замовлення на перших 8 мільйонів на роботи з відновлення будинку в Бучі. Подальшому фірма «Помилка» отримала замовлень від Бучанської міської ради її структурних підрозділів на майже 40 мільйонів гривень. Так, а хто ж компанією володіє? І як без попереднього досвіду компанія отримала підряди на відбудову? За місцем реєстрації компанії ніхто про неї навіть не чув. А номери телефонів власників, типу власників, навіть не відповідають. Але ми б не заспокоїлись, якби не покопали ще. Виявилось, не даремно. Бо ми, здається, знайшли хороший такий зв'язок цієї диво-компанії з Олексієм Кулебою.
нині заступником керівника Офісу президента, а тоді очільником Київської обласної адміністрації, яка більшість таких підрядів і роздавала. Просто не буде, зате буде цікаво. Дивіться, директор цієї конторки Борис Лісовський, як мінімум з 2016 по 2019 роки, працював інженером в комунальному підприємстві «Київблагоустрій». Тут же у 2016-му працював і Тимур Ткаченко, один з бізнес-партнерів Олексія Кулеби, який, о дива, у 2019-му вже сам почав опікуватись київським благоустроєм на посаді керівника профільного департаменту. Ну а нині ж він заступник керівника Офісу президента. А минулоріч під час найактивнішої фази роздачі всіх цих підрядів він очолював КОДА, яка й роздавала більшість підрядів. Так. Чи може бути Лісовський не знайомий з Кулебою або з його бізнес-партнерами? Дуже сумнівно. Паралельно з роботою на «Київблагоустрій» Лісовський трудився і в приватних компаніях з орбіти Сергія Левади, забудовника колишнього депутата Київради і так само колишнього очільника Дарницької РДА. Вже згаданий вище бізнес-партнер Кулеби Ткаченка в Дарницькій РДА був замом Левади. Левада вписав і його, і Кулебу в районну робочу групу. Виходить, що фірма з'явитись в процесі відбудови могла зовсім не випадково. Зовсім-зовсім. Але от біда. Підрядником відбудова виявилась таким собі. Наприклад, у Ворзелі вони мали відновити два пошкоджених будинки, за що й отримали від Бучанської ради понад 5 мільйонів гривень. Гроші отримали, а от самі роботи так і не виконали. Вони тривають досі. Так, чиновники заплатили за роботи, які ще ніхто не виконав. Місцеві, для яких ці булівельні роботи виконуються, жаліються. Тут теж нібито працюють не професійні будівельники, а ті, кого вдалося знайти. Вони ж додають, робітники часто просто втікають з будмайданчика через нібито низьку зарплатню. Що ж, як корабель назвеш, так він і попливе. Шкода тільки, що плавання йому забезпечують платники податків. Але знаєте, це все одно ще так. Квіточки. Ми зараз в Бородянці. В Бородянці, яка в плані руйнувань навесні 22-го постраждала чи не найбільше серед усіх населених пунктів. І тут все погано. Дуже погано. Я в нього особисто питала, що ну а чому так? Ну чому нам не роблять відкоси? Він каже, що ну значить, ну він не повинен був робити відкоси, просто вам якби підняти вікна, встановити і все. Я кажу, добре, якщо не повинен, чому тоді в першому під'їзді зробили відкоси відразу, а в нас жодного відкосу не зробили. Ну тобто кажу, давайте піднімати акт виконаних робіт і дивити, що там вказано, хто підписав цей акт. Ну хто буде нам тоді за свої кошти робити? Тому що якби підрядник кошти отримав, а роботу по факту все не зробив. Ну давайте ж якось, як ну для людей працювати, а не давати можливість збагачуватись отак на нещастя людей. От почали шукати ці акти виконаних робіт. Актів не було. Це пані Оксана, і на роботи в її будинку гроші отримали одразу і компанія, і ФОП. Втім, схоже, що вигоденабувач все одно був один. Знаю його керівника Науменко. А ну він тут багато. Він багато. Цей будинок не ставив. От, тому в цьому будинку також відкоси тільки почали робити. Фірма, якій віддали гроші на ремонти в цьому будинку, називається БК «Укрмонтаж 2014». І її директором є місцевий депутат Дмитро Науменко. Паралельно дали гроші і ФОПу Миколі Бурукову. Вже не просто на ремонти, а на встановлення вікон і дверей. І роль Бурукова в процесі, і доля перекинутих йому коштів максимально туманні. Бо пані Оксана каже, вікнами займалися люди депутата, але займалися так, що місцеві вже півроку буквально вигризають закінчення робіт. Сам ФОП Буруков теж не надто чітко зміг пояснити свою роль. В цьому бізнесі віконному Дмитро Науменко ваш бізнес-партнер? Після деокупації Київської області, на той момент невеликий час був, але недовго. Вам допомагав з постачанням вікон чи з встановленням вікон? Скажімо так, він надавав нам можливість для встановлення вікон. Ви маєте на увазі, що погоджував конкретні об'єкти, де можна ці вікна встановити? Так. Він нам надавав матеріал, скажімо так, ну, вікна.
Ну, але ж це звучить дуже тупо. Замість того, щоб замовити не суперскладні роботи під ключ, закупити, приїхати і встановити вікна, плодити платежі різним юрособам, автоматично здорожчуючи їх. Ну, це для нас воно звучить тупо, але тут, схоже, звична практика, бо аналогічна ситуація повторилася і в сусідньому будинку. На ремонтні роботи дали гроші фірмі депутата, а паралельно ще й заплатили вже іншому, новоствореному ФОПу Івану Слухаю. А вони там одна, друга, третя передавали друг другу. Починав Науменко, а далі переходили. Закінчилося це дуже сумно. Ну, з вікнами у всіх квартирах не по розміру. Я не чула, щоб в когось були по розмірі вікна вставлені. 5-10 сантиметрів. І ще й цей під'їзд, то бачили гіпсокартон внизу, то ще доробляють відкоси з прошлого року. Нащо? Для чого? Кому в результаті заплатили? Хто в результаті виконував, якщо це так можна назвати, роботи? ФОП «Слухай» розмовляти взагалі відмовився. Спрямував одразу до свого юриста. Той, схоже, теж не дуже в курсі, чим клієнт займався. По Дмитру Науменку, наскільки я розумію, вони виконували певну роботу. «Слухай», він був залучений як фізична особа підприємець. Хтось, комусь, щось і в результаті вікна не по розміру – скрізь. Краса. Але це не найгірше, що ми зустріли, бо найгірше тут. Мешканцям цього ж будинку на Центральній не пощастило із підрядниками, які лагодили дах. За ремонт взялася компанія «Атмосфера Engineering Systems», на що мала отримати 6,5 мільйонів. Посеред осені робітники демонтували стару пошкоджену покрівлю. І зникли. Всю зиму була криша відкрита, і ми під клейонками жили. Бачите, все одно все позатікало зиму. Криша була знята, і воно все потікло. Через дощ і сніг на стінах зіпсувалася штукатурка, з'явилася пліснява. І в деяких квартирах нема світла, бо залило проводку. Це, бачите, халат спортили, це ж грибок удаляли, перський грибок. В цій квартирі вперше тут взагалі по 8, по 10 відер води стікало, коли криша була відкрита. Тут люди бігали з нижніх етажів, тазики, тут було клейонками все застелено. Все стільки збирали воду, виливали, щоб далі не тікло. Ну, до третього поверху наче дотікло. Врешті, ремонтники закрили дах на об'єкті у січні, хоча перший акт виконаних робіт підписали ще в грудні. Поки компанії заплатили половину з обіцяної суми – 3,3 мільйони, адже роботи майстри не закінчили і дотепер. Кажуть, що дороблять, і кришу підіб'ють, і люки поміняють, бо люки позатікали, вода ж тікла, вони порозкисали, то дерево було, воно порозкисало, вже їх не закриєш. Класно ж, напрацювали так, що стало гірше, ніж було, зникли з об'єкту і втрапили в розслідування Бучанської прокуратури. Через ймовірне розкрадання грошей на ремонті покрівлі у цьому будинку. Ну, з іншого боку, всіх же не перевіриш, так сталося, бувають недобросовісні підрядники, правда? Могло б звучати переконливо, якби після цього компанії не віддали замовлення на 32 мільйони на капітальний ремонт. Капітальний ремонт цього ж будинку. Це якась вершина цинізму і безладу. Втім, коли ми проволалися з цієї ситуації і взялися ставити питання та розсилати запити, чиновники раптово прокинулися. І раптом знайшли причини розірвати цей договір. Потім посиділи, подумали, мабуть, згадали, що віддали цьому ж підряднику замовлення на ще один капремонт, такому ж пошкодженому будинку на Центральній, за 50 мільйонів гривень. І розірвали й цю угоду теж. Бачите, а кажуть, що журналістика не дає результатів. Дає, навіть ще до виходу сюжетів. Аби ж тільки вони тепер не віддали це замовлення якомусь вигаданому ФОПу. Так, а що це за атмосфера така? У неї дуже цікаві зв'язки. З одного боку, компанія пов'язана з відомим київським забудовником Андрієм Вавришем. Атмосфера виступала генпідрядником одразу на кількох об'єктах Вавриша у Києві. З іншого боку, вона має зв'язок із чиновниками. Втім, ані те, ані інше чомусь ніяк не вплинуло на швидкість чи якість робіт. Власне, на цьому збіги не закінчуються. Величезні, одні з найбільших взагалі підрядів на відбудову, загалом на понад 250 мільйонів на роботи вже не в Бородянці, але одразу і в Бучі, і в Гостомелі, і в інших містечках Київщини отримала компанія «Нітком». Вона реальна. Не новостворена. І раніше її журналісти приписували заступнику Віталія Кличка в КМДА Миколі Повороznику. Нині його слід тут не прослідковується. Зате ми, здається, знайшли в ній вже інший. Першого зама Кулеби в Київській ОДА Дмитра Назаренка. Так, тут треба детальніше.
Зараз буде, можливо, дещо заскладно. Але без цього заскладно нічого пояснити не вийде від слова зовсім. От дивіться. Дмитро Назаренко потрапив в Київську обласну держадміністрацію в січні 2018-го, коли своїм заступником його призначив тодішній голова Олександр Горган. Я просто побачив, що в нього є така, знаєте, доволі сильна риса пошуку нестандартних рішень. Самого Горгана ЗМІ всю його каденцію називали людиною екснардепа Ярослава Москаленка. Хоча сам Горган таке формулювання заперечує, але визнає, що під час своєї каденції в КОДА вони співпрацювали, але виключно на благо Київщини. Схоже, нестандартні рішення вразили і Москаленка. Тут можна було б довго описувати всі наші знахідки, але ось найпростіше і найпоказовіше. Назаренко раніше декларував безкоштовне користування великою дорогою київською квартирою. Пожити його впустила людина, чий мобільний значиться в якості контактного для благодійного фонду Ярослава Москаленка. Така от благодійність. Попри заперечення Горгана, факт лишається фактом. Саме на період перебування зв'язки Горгана-Назаренка на посаді припав період активного розвитку пов'язаних з Москаленком фірм в Київській області. Надивав точно такий же спосіб, як і у контори, які нині КОДА засипає грошима на відбудову. Так тоді одним з найбільших отримувачів грошей на ремонт і утримання доріг в області стала фірма «Спецкомплектпостач», яку Київська обласна держадміністрація буквально засипала грошима. Належала вона оточенню Москаленка. У 2019-му пішла в інші руки, але нині знову, схоже, повернулась в рідну гавань. Сьогодні володіють компанією Максим Шиян, партнер Олександра Горгана. І Сергій Дяченко, який нас якраз і привів до нинішніх відбудованих замовлень. Дяченко паралельно є співвласником кооперативу «Петрівська галявина», який опікується невеличким котеджним містечком під Києвом. Ще одним його співвласником є Олександр Шишкін. Нині його прізвище бачимо і в структурі власності Ніткому. У цьому ж дивовижному кооперативі ми знайшли колишніх бізнес-партнерів відповідального за відбудову міністра Кубракова. Взагалі до кінця зрозуміти, хто такий цей Шишкін, як і знайти хоча б якісь його контактні номери, нам не вдалося. Втім, він вивів нас на ще один цікавий збіг. Ще одній київській будівельній компанії, яка до нашої історії не має ніякого відношення, Шишкін є партнером одразу двох осіб, пов'язаних з бізнесом і політичним шляхом вже згаданого і близького до Кулеби як сочільника Дарницької РДА Сергія Левади. Ну і то правда, хто ж віддасть замовлень на 250 мільйонів геть чужим людям? Правильно? Так отож. Пов'язаність Ніткому з відомими і впливовими київськими персонажами, схоже, свого часу і дозволила їй один за одним вигравати тендери на ремонти міських лікарень. Вигравали навіть тоді, коли пропонували далеко не найвигіднішу ціну. І навіть тоді, коли роботами Ніткому цікавилися правоохоронці. Так, у 2020-му поліцейські вирішили перевірити, як фірма ремонтувала першу київську лікарню. І з'ясували, попри те, що терміни на той момент закінчилися і гроші компанії заплатили повністю, самі роботи ще ніхто не завершив. Це так, штрих. Тепер же ця пов'язаність з відомими і впливовими дозволила Ніткому жирних підрядів в Києві перекочувати на жирні підряди в області. І так, цей блок вже не про якість робіт. Ми скарг на виконані Ніткому роботи від місцевих мешканців не чули. Він про те, що війна, яка нас нібито змінила, триває вже довго. А ми якось не дуже змінюємось. Є купа грошей і хочеться, щоб її освоїли свої? Легко. Не буде конкурсів і конкуренції. Не буде зниження цін, а відтак і економії. Хочеш? На, забирай, освої. Якщо ще й вікна правильного розміру поставиш і дірявий дах на зиму не кинеш, то взагалі молодець. Друзі, нам і самим від цих історій стає бридко, але ми впевнені, що ви маєте знати правду про те, куди витрачають наші з вами податки. Ми багато працюємо над тим, щоб відкопати всі ці зв'язки. А ви можете підтримати нашу команду через функцію спонсорства на YouTube або на платформі Buy Me a Coffee. Лінк для підтримки є під цим відео. І от ми підійшли до ключового питання. Так а хто несе відповідальність за цей безлад? Всі замовлення робили або самі місцеві ради, як от, наприклад, в Бучі, або ж профільний департамент регіонального розвитку Київської обласної адміністрації. А що кажуть на місцях? Кажуть, що не хочуть говорити про це взагалі.
Так, від розмов про сумнівні розподіли мільйонів між не менш сумнівними компаніями і ФОПами відмовилися і в Ірпінській, і в Бородянській міських радах. Просто відмовилися і все. У Бучанській міській раді поговорити погодились. Тут пояснюють відсутність конкурсів та закритість процедур дуже банально – війною та відсутністю часу. Після деокупації часу для того, щоб там приймати відповідних рішень, як це було до повномасштабного вторгнення, немає. В жодної громади немає часу зволікати там на ті чи інші обставини. Тобто нам потрібно було швидко, оперативно і на сьогоднішній день також швидко, оперативно приймати рішення. Оперативно приймати рішення – це запропонувати першим ліпшим підприємцям в Дубровиці, які привезли в Бучу хліб, взяти 200 мільйонів і 300 об'єктів? Креативно. Ще цікавіше посадовці пояснили непублікацію договорів про відбудову. За їх словами, причина в тому, що законодавство забороняє домовлятися про закупівлі, які установа фізично не може оплатити, а отже ризикує загнати себе в борги. Але якщо домовитись, підписати договори, але ніде їх не світити, то все, проблема зникає. Ура-ура! Договори підписані, укладені відповідним до процедури, але вони не зареєстровані в казначействі і все. І знову ж таки, якщо ми зареєструємо договір без планового призначення, а там же ж є чітко прописано строки, оплати і все інше, це буде бюджетне порушення, тому що з плином певного часу підрядник до нас подає відповідну позов, стягує ці кошти, яких, знову ж таки, немає в плані. Виходить, що тут просто брали якихось підрядників, підписували з ними договори, не маючи грошей, а потім публікували їх, коли гроші з'являлись. Чи як? Ніяких додаткових пояснень ми не отримали. Київською обласною держадміністрацією все ще складніше. Зі старту процесу розподілу сотень мільйонів гривень на відбудову і аж донедавна ОДА керував Олексій Кулеба. Донедавна, бо взимку 2023-го Кулеба пішов на підвищення. Президент Володимир Зеленський призначив його заступником керівника Офісу президента. Відповідальний за весь цей хаос в області чиновник посеред цього хаосу йде на підвищення. Нонсенс. Втім, сам Кулеба, схоже, глобальної проблеми не бачить. А якщо і бачить, то провини обладміністрації під своїм керівництвом не визнає. Ну от дивіться, як так сталося, що КОДА віддала мільйони фірмам, які вже в той момент фігурували в кримінальних провадженнях щодо розкрадання коштів? Якщо є факти такого, таких порушень, в цьому мають розбиратися правоохоронні органи. Якби правоохоронні органи нам надали ту інформацію на цей момент, ми б розірвали всі договори з цією компанією. Господи, та інформація знаходиться в три кліки. Раз, два, три, і ти вже бачиш, де і в чому фірму підозрюють. Ну, але ми пам'ятаємо з попередніх історій, що ніхто нічого не зобов'язаний перевіряти. Як вибирали цих надзвичайних підрядників? Ми підрядників підбирали за певним критерієм. І один з основних критеріїв, як я вам сказав, це був так рекомендація органів місцевого самоврядування. Логіка була в тому, що вони мають взяти тих людей, які живуть в громаді, які в громаді знаходяться, вони мають вийти на роботи, вони мають виконати їх, і ми маємо їм сплатити гроші для того, щоб вони залишились в громаді як податки. Цікаво, це за цим принципом обирали маріупольську компанію з фейковими співробітниками або родинний підряд Цибульських з Рівненщини. Чи може пенсіонерку з Миколаєва, на яку просто повісили ФОП? А як щодо компанії, де помітні зв'язки з самим керівництвом КОДА? Я ніколи ні з якими підрядниками ніяких домовленостей не вів, ніяких перемовин. Компанія зняла дах, взяла гроші і пішла геть, кинувши багатоповерхівку гнити в прямому сенсі цього слова. Тут Кулеба вже каже про міжнародний аудит і про те, що... Що абсолютно більшість об'єктів його би пройшла. Я ще раз вам скажу, що по всім об'єктам, де знаходять недоліки, після того, як виконані певні роботи, складаються акти претензій, які згідно договору ті ж підрядники мають відремонтувати і довести їх до відповідного стану.
Чи не весь 2022-й на ютуб-каналі Кулеби регулярно з'являлися короткі ролики про те, що він приїхав, проінспектував, оглянув, поговорив і так далі. Виходить, що ніхто на якомусь об'єктів не сказав Кулебі про якісь проблеми. Жодного разу він не поцікавився. Так, а хто саме тут щось ремонтує чи будує? Угу, все саме так і відбувалося. Хто очолював той самий департамент КОДА, який займався роздачею підрядів і грошей? Алла Бондар. Ну, але в квітні Бондар пішла з посади і тепер працює у агентстві відновлення. Втім, говорити з нами жінка відмовилася, як і заступник Кулеби в ОДА Дмитро Назаренко. Його на розмову ми вмовляли чи не найдовше. Назаренко довго думав, переносив, знову переносив, обіцяв поговорити в Зумі, пропав, знову з'явився і надіслав папірець з відповідями. Ну як відповідями? Стандартна відписка. Все відбувалося, як мало відбуватися. Ніхто ні з ким не домовлявся. Крапка. Навколо цього матеріалу відбувалось стільки ж подій, скільки й в самому матеріалі. Нам постійно дзвонили, писали, вмовляли і ще намагались щось пояснити. Щось таке, що просто неможливо пояснити. Ми зазвичай про подібне не розповідаємо, але тут була просто якась шалена концентрація. Що цікаво, ніхто з наших співрозмовників не заперечував проти того, що всі події в області з відбудовою – треш і ганьба, і що з цим потрібно щось робити. Так, дідько, треба. І є чомусь підозра, що ці дії лишаться якимись косметичними. Кого звільнять з посади, з кимось розірвуть договір, а комусь просто скажуть більше не приходити на закупівлі. І все. Дуже хочеться помилятися, бо це як ліпити клейку стрічку на дах, який давно вже тече. Є процедури, є конкурси, має бути конкуренція. Відкриті угоди підписані з реальними переможцями, які мають досвід, вміють і хочуть працювати. Це все давно вже придумане, потрібно тільки дотримуватися простих правил. А, ну і не пускати слину на бюджетні мільйони. Ми, звісно ж, передамо всі матеріали правоохоронцям і будемо слідкувати за ситуацією. І наостанок, ми вас дуже закликаємо в подобати це відео та поширити його, бо з журналістськими розслідуваннями воно так і працює. Немає суспільної уваги та розголосу, жах лишається жахом. А на цьому все. До зустрічі.